Новини на першому діловому. У студії Анастасія Марченко. Доброго ранку. Третина інвестицій в Україну надходить із трьох найбільших офшорів – Кіпру, Британських Віргінських островів та Белізу. За підсумками першого півріччя, звідти в нашу країну вклали більше 21 мільярда доларів. Це на 5 мільярдів більше за аналогічний період торік. Таким чином, загальна частка інвестицій з цих офшорних зон зросла на 7,6%. Водночас гроші, потрапивши до країни, розподіляються нерівномірно. Приміром, 83% від загального обсягу припадають на Черкаську область, тоді як до низки інших регіонів інвестори податкових гаваней байдужі. Уряд вибачився за затримку соціальних виплат та заробітних плат. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, проблеми викликані не прогалинами бюджету, а через непрофесійність чиновників, зокрема через невживання спеціальних застережних заходів. Урядовець нагадав, якщо головам обласних та місцевих адміністрацій не вистачає коштів на оплату праці, є можливість, наприклад, взяти бюджетну позику. На жаль, були випадки затримок виплат окремим категоріям, і за це ми повинні вибачитися перед людьми. Але висновки зроблені, і проблем надалі не повинно бути. Відшкодувати заборгованість з ПДВ закликає Україну Європейський Союз. Лише в такому разі дасть 610 мільйонів євро допомоги. Ці гроші зменшать зовнішній фінансовий тиск на Київ, поліпшать платіжний баланс та збагатять валютні резерви. Допомогу планують надати 4 траншами на 100, 10 та двічі по 250 мільйонів євро. Морське сполучення між Керчу та Краснодарським краєм відновлять, Хмельницький аеропорт відреконструюють. Слідом за рейсами Львів-Лондон скасували перельоти Донецьк-Лондон. Детальніше в добірці новин з різних куточків України. Після тривалої перерви морське сполучення між Керчу та Краснодарським краєм Росії відновлять. Кримський пункт пропуску вже зараз готовий приймати пасажирів. Затримка за федералами. Вони на сьогодні лише визначили, де розташується їхній центр перевірки документів. Зараз шукають інвестора. Та до зимової олімпіади 2014 обіцяють не лише організувати рейси до Керчі, а й розширити географію шляхів до України, а також пустити судна до Анапи та Новоросійська. Хмельницький аеропорт відреконструюють. На модернізацію витратять майже мільярд гривень. Стару цементно-бетонну смугу розберуть та вкладуть сучасне покриття. По периметру встановлять паркан та повирубують чагарники, якими заросло литовище. Зауважимо, співробітникам аеровокзалу понад 2 роки не виплачували зарплату. Ситуація змінилася на початку 2013-го, коли депутати облради затвердили програму відновлення роботи повітряних ворот. Водночас очільник регіону Василь Ядуха заявив, кошти на ремонт з місцевого бюджету надходитимуть тільки в разі, якщо для аеропорту знайдеться потенційний інвестор. Нині розглядається варіант передачі об'єкта в оренду чи концесію. Може йтися навіть про продаж. Одна з найпопулярніших авіакомпаній скасувала рейси, що сполучають Донецьк із Лондоном. Літаки до столиць Британії курсували 2 рази на тиждень. Та після Євро-12 виявилося, що ці маршрути не надто потрібні. Попит на квитки стабільно зменшується, зрештою місця у лайнерах вже порожніють. Раніше цей же перевізник відмовився від напрямку Львів-Лондон. Україна готується до бензинової реформи. Щоб виробляти пальне зі спиртовими домішками, влада модернізує державні підприємства. Однак вітчизняні експерти скептичні до новації. Чому, дізнавалися наші журналісти. Українські заводи модернізують для виробництва біоетанолу. Реконструювали вже 8 підприємств. Ще 6 старих перепрофілюють до середини наступного року. Все це роблять українці на вимогу Євросоюзу. Адже одна з умов підписання угоди про асоціацію – додавання до бензину біоетанол. Таким чином пальне стає більш екологічним та в теорії більш дешевим. Можна тільки привітати те, що ми на наших спиртових заводах щось там произведемо. Україні буде складно сделать так, чтобы был рентабельный и производимый биоэтанол с нашей кукурузы. Надо строить заводы. Заводы дорогие.
Такий бензин вигідний, приміром, аграріям, кажуть експерти. Адже біоетанол роблять із кукурудзи та цукрового буряку. А отже, фермери розширюють ринки збуту. Аграріям вигідно, щоб були ринки збуту для їх продукції. Для аграріїв, в принципі, все одно, куди продавати, лише би була хороша ціна на експорт, або на переробку на м'ясо, або на біоетанол. В Сполучених Штатах вже додається 10-20%, а є цілий ряд автомобілів в штаті Айова, которые специально, из даже, может быть, чисто патриотических чувств, они заказывают автомобили, где 85% уже етанол. Про те, щоб впровадити ініціативу наповну, країні потрібно щонайменше 1,5-2 роки, кажуть експерти, мовляв, поки ще замало виробничих сил. Ліси австралійського Сіднея могли випадково підпалити військові. Таку сенсаційну інформацію повідомили місцеві ЗМІ. На Японію насувається новий тайфун, а єпископа з Німеччини, який побудував собі будинок за 30 мільйонів євро, відсторонили від справ. Про ці події більш детально дивіться далі.